телеканалі «Відкритий», вечірній прес-центрі. З вами Анна Грибанчук. І зараз говоримо, як темрява на вулицях та відсутність електроживлення впливають на дорожній рух. Тож сьогодні в наших гостях Людмила Копиленко, речниця патрульної поліції в Дніпропетровській області, та Геннадій Немога, заступник директора автошколи «Сателіт». Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Ну що ж, кілька слів про актуальність нашої розмови. Наскільки проблема є наразі на дорогах Дніпропетровщини та всієї України? Людмила, з вас почнемо. Ну, давайте почнемо зі статистики з початку цього року, як у нас відображається аварійність у місті та області. З початку року до кінця жовтня у нас в області зареєстровано 7930 ДТП. Це на 35% менше, ніж минулого року. І за вказаний період сталося 1362 ДТП, в яких постраждали люди. Це на майже 22% менше, ніж минулого року за такий самий період. Також знизилась кількість загиблих на 3,5%. Звичайно, така ситуація зі зменшенням кількісних показників говорить про те, що у нас у лютому і включно до травня цього року дорожній рух був не надто щільний на дорогах. А от уже з серпня почалося суттєве збільшення трафіку і, як наслідок, збільшення дорожньо-транспортних пригод. Втім, найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод у нас сталася у жовтні місяці. Ми бачимо, що в жовтні був такий сплеск дорожньо-транспортних пригод, от, в листопаді трошки менший. От, але все рівно є тенденція, особливо у темний час доби, є такі випадки, от ми фіксуємо буквально за останні кілька-два тижні, є випадки, коли в ДТП потрапляли пішоходи і загинули люди, 5 осіб було загинули. Дякуємо вам за інформацію. Пане Геннадію, вам слово щодо ситуації на дорозі в листопаді і жовтні. Дивіться, однією з головних причин – це те, що у нас не просто темно, а у нас зникло вуличне освітлення, до якого всі звикли. Що відбувається? Якщо взяти, наприклад, молодого учня, да, який навчається ще водінню, і він, коли їде перший раз по маршруту, він трошки дезорієнтований, у нього менша швидкість, він всього лякається, да, всього боїться і дуже обережний. Коли він починає їздити другий, третій, четвертий раз, да, швидкість збільшується, він вже більш розслаблений і так далі. Те саме відбувається, якщо його знову ж таки перевести на новий маршрут, то він знову буде менша швидкість, да, більш наляканий, більш обережний. Що відбувається з людьми, які зараз є на дорозі? Вони їздили, привикли до того, що є вуличне освітлення, дуже, ну, все видно, все нормально, вони до цього звикли. Зараз їдуть темно, але вони ще не перестроїлись до того, щоб треба зменшити швидкість, збільшити дистанцію, більше звернути увагу на те, що там є пішоходи, да, іноді не працюють світлофори, тобто пішоходи взагалі там теж дезорієнтовані. Тому ну, єдина порада всім водіям – це все ж таки пам'ятати правила дорожнього руху і пам'ятати про те, що в умовах недостатньої видимості, а темрява – це недостатня видимість, достатньо просто зменшити швидкість, збільшити дистанцію і більшу увагу приділяти тому, що можуть з'явитися інші учасники дорожнього руху на дорозі. Пане Геннадію, якщо от, порівнювати пішоходів, автомобілістів та велосипедистів, для кого цей період є найбільш небезпечним зараз? Для всіх. Для всіх? Ну, для всіх. Всі однакові правила дорожнього руху не відрізняють. Вони відрізняють тільки тих, хто має перевагу там, або має більше зобов'язання і обов'язків. Але це всі пішоходи, велосипедисти і автомобілісти – це учасники дорожнього руху. І небезпека становить для всіх тих, хто знаходиться на дорозі на проїзній частині. Ну, якщо пішоходи не покидають пішохідну частину тротуарну, то їм нічого не загрожує, крім того, що зіткнутися один з одним. Геннадію, скажіть, як довго потрібно кермувальнику, зокрема автомобіля, звикати до нових умов, до нових реалій на дорозі? Це не тиждень? Ну, це індивідуальне питання, але ну, я так думаю, що не дуже довго. Перше, ну, я вам скажу, що перший раз, коли я виїжджав у темне місто, ну, мені було теж не дуже комфортно, але потім я просто з цим змирився і все. Ну, і ти просто підходиш і ти змінюєш характер свого керування і методи свого керування і все.
Як ви вже сказали, Геннадію, що не працюють світлофори, де в нас відсутнє електроживлення. Тож, скажіть, які, наприклад, у Дніпрі локації перехрестя для вас найскладніші? І наскільки там потрібні живі регулювальники в час пік, зокрема? Ну, живі регулювальники, я так вважаю, що вони потрібні на великі перехрестя, особливо там, де у нас є рух по у смугах за напрямами руху. Ну, там перехрестя, наприклад, Панікахи, Запорізьке шосе, ну, ось такого плану перехрестя. А на всіх інших перехрестях, коли не працює світлофор, всім водіям треба просто пам'ятати, що у нас всього є 4 правила для проїзду перехрестя. Одне з котрих наразі не діє, тому що не діють світлофори, а інші правила залишилися. Пам'ятайте їх, дотримайтесь їх, і все буде добре. Не буде ніякої, як то кажуть, нерозберихи, да, і незрозуміння, куди хто їде. Там простих 3 правила до цього є. Дякую вам. Пані Людмило, власне, про регулювальників патрульної поліції, як їх багато і як вони працюють наразі? Ну, хочу зазначити, що в нас немає спеціальної посади регулювальник, це звичайний патрульний поліцейський, інспектор, і у разі необхідності вони залучаються до регулювання складних перехрестя. Як сказав Геннадій, так, дійсно, у нас є, ми визначили 17 таких перехрестя, де можливе ускладнення дорожнього руху, коли не працюють світлофорні об'єкти. От, і у час пік на ці перехрестя будуть виставлятися інспектори. Вони будуть регулювати дорожній рух. Це в Дніпрі? Це в Дніпрі, звичайно, звичайно. Це в Дніпрі 17 таких перехрестів. Тобто є і Запорізьке шосе Панікахи, Богдана Хмельницького, Тітова, Дмитра Яворницького, Грушевського. Ну, тобто такі, це як наприклад. Там будуть і регулювати, і люди вже бачили, стикалися з тим, що їдуть і бачать патрульний поліцейський, регулює. Так, деякі навіть чомусь дуже дивувалися. Фотографували, викладали в соціальних мережах, так, казали, що вони я стали. Особисто спостерігала реакцію людей, коли бачать, о, нічого собі, регулювальники з'явилися. Ну, дійсно, ми в мирний час не були звичні до регулювальників, дуже було їх мало. Ну, взагалі їх не було такої потреби великої, якщо тільки, ну, якщо трапляється ДТП, звичайно, да, там на перехресті, то йому тоді патрульний поліцейський регулює, там, якщо світлофорний об'єкт, наприклад, постраждав, були такі випадки, але це дуже швидко служби це уникали цих випадків, все устраняли всі проблеми і не було такої нагальної потреби, щоб на якийсь період, на довгий час виставляти регулювальника. От, але зараз це, звичайно, це актуально взагалі не лише в Дніпрі, це актуально по всім містам України. Ну, плюс поліції додається новий об'єм роботи додатково. Звичайно, звичайно. Просто треба розуміти, що ми виставляємо у години пік, тому що у патрульної поліції, окрім регулювання дорожнього руху, є ще багато посадових обов'язків, і вони патрульні відпрацьовують виклики, працюють на превенцію, та тому визначили перелік, не так, дуже багато інших справ. Ми намагаємося перекрити те, що ми можемо. От. Працюємо над цим. Власне, щодо патрульного, який тимчасово виконує функції регулювальника, ми підготували матеріал, ми поспілкувалися напередодні з представником патрульної поліції у області. Тож, давайте подивимося цей відеосюжет. Увага на екран. Всього у регулювальника існує 3 жести. Перший із них – рука піднята догори. Означає зупинитися всім транспортним засобом. Цей жест стосується всіх водіїв, легкових транспортних засобів, вантажних, гужевого транспорту, рейкових транспортних засобів, велосипедистів, а також пішоходів, які в даний момент збирались переходити по пішохідному переходу. Другий жест регулювальника – руки в сторони. Якщо ви побачили регулювальника саме в цій позиції, ви маєте розуміти, що вам їхати заборонено. Зараз взагалі їхати на груди і на спину всім учасникам дорожнього руху заборонено. Дозволено лише з праву та по ліву сторону. Зараз поясню більш докладно.
Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такому положенні, то вам дозволено проїзд прямо та праворуч. Те саме стосується, якщо ви регулювальника бачите так. Ви можете проїхати прямо та повернути праворуч. Третій жест регулювальника виглядає ось так. Руки під кутом 90 градусів. Якщо ви дивитесь на регулювальника саме в такій позиції, ви можете здійснити лише поворот праворуч. Якщо регулювальник дивиться на вас ось так, то ви можете рухатись в усіх напрямках. А саме, проїхати прямо, повернути праворуч або ліворуч, а також можете здійснити розворот. Зрозуміло, що коли вимикається світло, не працюють засоби регулювання руху, людина впадає в стрес, як і водіям дуже тяжко іноді зрозуміти правила дорожнього руху, а також зрозуміти, що саме від них хоче регулювальник. Тому дуже уважно за ним слідкуйте, іноді регулювальник вам сам особисто підкаже, що вам треба робити. Тобто вкаже, якому автомобілю куди саме проїхати, або трошечки може вас підігнати. Щойно ми побачили так рухи регулювальника, насправді їх всього три, і вони, здаються простими. Але, пані Людмило, а що кажуть патрульні поліцейські? Чи люди знають ці три основних правила? Ну, в принципі, казали, що водії дотримуються, не виникало там великих проблем. Але от пішоходи, на жаль, взагалі не розуміли, що відбувається. І виникали такі ситуації, що от вони просто порушували, не реагували на вимоги регулювальника. От хочемо донести усім учасникам дорожнього руху, адже пішоход, він теж учасник дорожнього руху, і він має підкорятися вимогам регулювальника, сигналам регулювальникам. Це також потрібно знати, коли можна йти, коли не можна йти. Пане Геннадій, на правилах дорожнього руху у пункті 1.3 сказано, що усі учасники дорожнього руху зобов'язані знати і виконувати правила дорожнього руху. Ну, те саме те, що я хотів додати, те, що казав патрульний поліцейський, про те, що він також наголошував на те, що усі учасники дорожнього руху повинні слідкувати і виконувати вказівки регулювальника. Пішоходи у нас, на превеликий жаль, зазвичай не знають, а якщо навіть знають, то вважають, що це трошечки не для них. Ну, тим більше для пішохода легше запам'ятати, у нього там менше знаків, фактично, якими пройти, ніж для автомобіліста. Ну, пішоходу треба розуміти про те, що якщо машина на знак регулювальника впевнено їде, треба розуміти, що водій за присутності патрульного поліцейського, тому що регулювальник все одно залишається патрульним поліцейським, і поруч завжди є напарник, який його супроводжує, да? І пішоход повинен розуміти, що якщо машина впевнена почала свій рух, то, напевно, йому туди не можна йти. А якщо машина почала рух і перегальмовує, то, напевно, йому можна. А чому йому можна? Тому що йому можна і водію можна, але пішоход має пріоритет. Це також вказано в правилах дорожнього руху, що якщо у нас горить зелений світлофор, да, і рух дозволений і пішоходним, і автомобілям, то пішоход має пріоритетний рух. Тому нічого не змінюється, змінюється тільки те, що у нас замість світлофора є регулювальник. Ну, як знову ж таки сказав, тому що я коли йшов, готувався, директор нашої автошколи сказав: Гена, обов'язково скажи, що там ще є зрозумілі логічні жести регулювальника, але патрульна поліція навіть самостійно сказала, що ми можемо просто вам показати, що робити, просто дивіться, відкрити очі і дивіться, все буде зрозуміло. Це саме стосується і пішоходів, і велосипедистів. І нагадую, що у нас людина, яка пересувається у кріслі колесному, вона також учасник дорожнього руху. Тобто всі, хто знаходиться на дорозі, вони всі є учасниками дорожнього руху, і жести регулювальника, вони однакові для всіх. А от за вашими особистими спостереженнями, наскільки знають водії знаки регулювальника? Ну, коли був перший день, то було видно, що водії там менжуються. Навіть бачиш, коли їде там, наприклад, достатньо гудгарна машина, але їхала нормально, починає відтормажуватися і когось пропускати поперед себе. Зазвичай там аж бачиш, як водій видивляється, де там Жигулі старенький, і дідусь старенький, він точно знає, де куди їхати. І становиться за ним.
Це не говорить про те, що водій не знає. Це говорить про те, що говорила пані Людмила. У нас не було регулювальників, у нас було достатньо світлофорів. У нас в останні роки встановлювалися додаткові світлофори. У нас в цьому році, незважаючи на те, що в Україні війна, поновили дорожню розмітку, навіть зробили нову дорожню розмітку вже за новими європейськими стандартами, тобто там взагалі все зрозуміло. І коли у нас з'являється регулювальник, трошечки просто менжуються, тому що є розмітка, да, є там знаки, і всі ж там намагаються швиденько згадати про те, що регулювальник відміняє дію розмітки дорожніх знаків, ну, окрім заборонених дорожніх знаків, і відміняє дію світлофора. Але взагалом я вважаю, що там тиждень-два і всі будуть як по нотах. Ну, водії між собою жартують, що найскладніше – це бути першим у ряду. Так. Бо якщо ти не знаєш правил, то ти підведеш всіх, хто за тобою, тому намагаються насправді водії. Ми бачили жіночку, яка вона рухалась по Яворницьку, там на перехресті Грушевського, і вона так, мабуть, занервувала, що взагалі і повернула вниз туди на Харківську вліво. Тобто вона мала їхати лише прямо, нікуди. Вона мала їхати прямо або на Грушевського повертати, але вона злякалася і вона поїхала просто на, ну, до інших учасників дорожнього руху, до автомобілів, на зустрічну смугу руху. Найпростіше всім водіям, я рекомендую, ну, нашим учням, коли я розказую ознаки регулювальника, і коли розумію, що там все ж таки є така певна ознака страху, що ж буду робити, коли він дійсно з'явиться на дорозі, запам'ятати просте правило. Ми в рукав в'їжджаємо, з рукава так, виїжджаємо. Все. Просто в рукав в'їжджаємо, з рукава виїжджаємо. І все. Насправді, ну, у нас є соціальні мережі, у нас там багато віршиків різних. Там багато відео, ілюстрацій. Там, як навіть є імітація, що людина і так на перехресті з регулювальником може знаходитися в тій, іншій автівці. Тобто просто треба виділити на це час, а ці якісь 5 хвилин можуть врятувати життя людині і підвищити безпеку на дорозі. Ну, плюс наразі є, як то кажуть, можливість перечитати, передивитися правила дорожнього руху, оновити дещо, подивитися, що новенького там додали. У нас просто іноді дійсно приходять в школу учні, кажуть, я тут давненько вже отримав правила дорожнього руху, я хочу прослухати просто теоретичний курс для того, щоб зрозуміти там щось, нові знаки, нові щось ще. Цього не треба боятися, тому що дійсно правила дорожнього руху у нас багато оновлювалися в останні роки, вони повністю підходили під всі міжнародні згоди, да, під те, що вони будуть адаптовані у будь-якій розвиненій країні світу. Ну, тому там є зміни, відкрити, подивитися заодно і подивитися, що стосується регулювальника. Так, з регулювальниками розібралися. Також хотілося б сьогодні поговорити про світлоповертальні елементи, або як їх ще називають, флікери. Пані Людмило, крім, власне, непрацюючих світлофорів, у нас є ще одна, да, проблема – це непомітні пішоходи. Чи побільшало аварії з участю пішоходів? Ну, власне, ми вже озвучили на початку статистику. Ще раз нагадаю, цю статистику у нас за 10 місяців, наразі є вона, за участю пішоходів у нас сталося 381 ДТП, це майже 28% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, загинули 73 особи і 335 було травмовано. Це от з початку року до жовтня включно. Насправді водії, от коли ми спілкувалися, були на перехресті з регулювальником і взагалі проводили акції з інспекторами, то казали, що не так страшні непрацюючі світлофори, водії кажуть, як те, що пішоходів в темний час доби не видно, коли вони переходять дорогу, тому що вуличного освітлення у нас немає. І, звичайно, я ж кажу, у нас за останні 2 тижні ми спостерігаємо такі випадки, коли люди переходили дорогу. Особливо це стосується пенсіонерів, на жаль, людей похилого віку, які переходять дорогу та ще й не встановленому для цього місці. І вони одягнені в темний одяг, їх водії не бачать, вони не використовують світлоповертальні елементи, і тому стаються такі прикрі випадки, коли люди
травмовані або загиблі. Пане Геннадію, від вас хочеться почути кілька порад для водіїв, які, ну, ми розуміємо, що пішоходи, якщо не стануть більше носити такі елементи одягу, їх все одно буде непомітно. Що слід робити водію, аби, не знаю, краще бачити? Чи можливо швидкісний режим дотримувати? Те, що я вже сказав, треба змінити швидкісний режим руху, тобто їхати більш повільніше, більш обережніше. Тому що навіть якщо ви зміните свій швидкісний ліміт там, на 5-10 кілометрів менший, то це вже вам дає більшу змогу відреагувати. Тому що кожний там, 5-10 кілометрів – це зайвих 2-3-4 метри, які у вас є ще на реакцію. А що стосується, знову ж таки, водіїв, якщо ви наближаєтеся до якихось перехрестя або до місць, де ви знаєте, що там є пішохідний перехід, ну, по-перше, трошечки взяти ліворуч. Я не кажу, що там виїжджати на зустрічну смугу або на сусідню смугу руху, да? Трошечки віджатися ліворуч і перевести погляд у правий нижній кут. Так вас не будуть засліплювати зустрічні машини, так ви точно будете бачити узбіччя або тротуарну частину, ну, де може бути пішохід, який може вискочити на дорогу. Що стосується пішоходам, то ну, у мене до них тільки одна порада і нагадування про те, що в правилах дорожнього руху сказано, що пішоход також несе відповідальність, коли він виходить на дорогу. Він не може просто туди вивалитися, навіть на пішохідний перехід. Він повинен переконатися, що це буде для нього безпечно. Ну і просте правило, якщо у вас там немає фліперу, да, або там одяг, немає світлоповертальних елементів, ну зазвичай у кожної людини зараз є телефон, у якого є фонарик. Ну, включіть ви фонарик і направте у бік транспорту, який до вас наближається. Водій побачить. Водій, коли бачить хоч якийсь світловий елемент на дорозі, він вже реагує. Зменшує швидкість, і він, тому що він не розуміє, що воно там. А треба зупинятися. Чому? Тому що він любить свою машинку, щоб її ніде ніхто не поцарапав. А це ж дуже просто. А світлоповертальні елементи вас будуть виділяти на дорозі, водій буде ще краще реагувати. Ну і нагадую, що якщо ви любите чорне, то вам треба зрозуміти, що водій вас побачить за 18-20 метрів, а гальмівний шлях навіть за швидкості 40 км 27 метрів. Тобто все одно ні. Одягайтеся більше або в більш світло, щоб вас бачили завчасно, або світлоповертальні елементи, але або, я ж кажу ще раз, просто досить вимкнути ліхтарика, да, підсвітити, вас буде помітно. Тобто найменше, що можемо зробити, це хоча б не чорне, не темне, так, а щось більш світліше. І тут, до речі, варто зауважити, на мою думку, що підсвічувати себе потрібно не просто на переходячи пішохідний перехід, а і, зокрема, просто рухаючись по узбіччю. Ну, це взагалі в правилах також є, що пішохід повинен, рухаючись по узбіччю, в темний час доби використовувати світлоповертальні елементи, аби одягати там одяг з вставками відповідно. Пані Людмило, до коронавірусу, до великої війни патрульна поліція могла фізично завітати в школу, поговорити зі школярами, роздати браслети, флікери, але зараз формат онлайн. Тож як зараз формат онлайн знаходити вихід? За допомогою формату онлайн наші інспектори, шкільні офіцери, вони проводять зустрічі з дітками через Zoom, через різні месенджери. Вони розповідають про безпеку дорожнього руху і особливо наголошують на безпеці у темний час доби. Діти у нас прекрасно це знають, сама переконалася, приходила на гурток до сина і побачили у нас, у мене світлоповертальний браслет, і діти: о, ми знаємо, що це таке, ми знаємо, що це таке, це треба, щоб було видно нас вночі, коли ми переходимо дорогу. Так, звичайно, тобто діти це все добре знають, на жаль, дорослі, ну, не так часто, ну, не то, що можу сказати, ігнорують, але так, ну, я там обійдуся і без цього, переживемо якось, особливо люди похилого віку. Це навіть було видно, коли ми проводили заходи профілактичні, наші інспектори виходили в парки, в центр міста, і ми роздавали спеціальні такі браслетики світлоповертальні з символікою патрульної поліції. Роздали вже за місяць десь приблизно 300 таких браслетів. От. Ну і розповідали людям про необхідність все ж таки
їх використовувати, то, звичайно, люди похилого віку, вони так реагували, були дуже здивовані, що можна так робити, але наголошували, що, на жаль, в АТБ їх не продають. Насправді, ми посприяти тому, аби в АТБ продавали флікери, ми не можемо, ми хоч і поліція, але ми не можемо на це вплинути, але ми розповідали, що флікери, насправді, можна виготовити самим. І наші патрульні поліцейські, наші інспектори відділу зв'язків з громадськістю, вони приходили в різні дитячі центри нашого міста, і разом з дітками на горках вони виготовляли оці флікери. Тобто в магазинах тканини продається спеціальна світловідповертальна тканина. Їй там не треба багато, аби зробити собі якийсь там невеличкий кулончик, якийсь брелочик чи якийсь там аксесуарчик, який можна буде повісити або на наплічник, або взагалі якийсь браслет такий зробити. Це дуже легко його зробити, і воно не надто затратно. Ми це все розповідали, як правильно носити. До речі, теж треба розуміти, що воно чіпляється на кінцівки, можна на ноги, на руки, але в жодному разі не під одяг. Бо бувають такі випадки, що можна надіти десь його собі на ручку, а воно рукав зверху буде, його не буде взагалі помітно. Можна повісити його на сумку або на наплічник. Звичайно, багато батьків бачимо, що одягають дітей в спеціальні такі куртки або комбінезони, де є такі вставочки. Це дуже добре. Є взуття світлоповертальними елементами. Тобто, більш молоді люди, вони вже обізнані, знають. А з більш старшими проводили таку профілактичну роботу, розповідали. В принципі, люди кажуть, що ми нікуди не виходимо, але намагаємося не рідше виходити ввечері, тому що переживають, що дійсно можна потрапити в неприємні ситуації, коли зовсім немає нічого, немає вуличного освітлення, нічого не видно. Рекомендували пішоходам також впевнитися, коли ви виходите на проїзну частину, ви хочете перейти, дивитися, впевнитися, що вам там нічого не загрожує, не треба вискакувати, перебігати її, треба обережно переходити. А водіям також згідно з Геннадієм, що під'їжджаючи до перехрестя, до пішохідного переходу, краще загальмувати, подивитися, чи там ніхто не переходить дорогу. Дякую вам за інформацію. На жаль, наш час вже закінчився, але не можемо не додати про негоду. Тож, пане Геннадію, якщо можна коротко про те, як негода скоро, можливо, захурделить, як впливає на дорожній рух, враховуючи недостатнє освітлення і враховуючи, можливо, відсутність роботи світлофорів. Це все в комплексі такий виходить. Я так розумію, що не треба нагадувати водіям, щоб резина повинна бути зимова. А по-друге, хочу одразу сказати про те, що негода у вигляді снігу або там дощів, тому що наша область характерна там переохолодженими дощами, вона ще більше зменшує видимість і поскладнює рух. А також хочу нагадати, що у темний час доби, під час снігопаду, світло буде ще вас ваше власне світло буде вас підсліплювати, тому що буде відображатися від снігу, а нічого зовнішнього освітлення не буде цього скомпенсовувати, тому відповідно ще більше збільшуємо увагу на пішоходів і інших учасників дорожнього руху і ще зменшимо швидкісний ліміт. Цього буде достатньо. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях була Людмила Копиленко, речниця патрульної поліції у Дніпропетровській області, та Геннадій Немога, заступник директора автошколи «Сателіт». Говорила про те, як темрява на вулицях, відсутність електроживлення та негода впливає на дорожній рух. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую, що нас дивилися.